Заступник начальника комунального підприємства «Тернопільміськтеплокомуненерго» Богдан Миськів показує схему будинку зі змішаним типом опалення. Тобто деякі квартири відключилися від централізованого опалення та перейшли на індивідуальне, а деякі – ні. Мешканці саме таких будинків відтепер платитимуть за теплову енергію в місцях загального користування, каже Богдан Миськів. За його словами, це опалення сходових кліток і горищ, за яке платитимуть порівно. Тепер має значення, скільки будинок в цілому спожив теплової енергії за певний розрахунковий місяць. Що нам покаже загальнобудинковий лічильник теплової енергії? Оцю кількість теплової енергії виконавець послуги, тобто підприємство, розділяє між всіма співвласниками будинку. Тобто власники, ті, які мають систему індивідуального опалення, вони також платять свою частку за опалення будинку в цілому, як співвласники багатоквартирного будинку. Так побудовано законодавством. По-іншому нараховуватиметься і оплата за гаряче водопостачання в тих будинках, де є загальнобудинкові лічильники на гарячу воду, каже Богдан Миськів. Коли лічильник обладнаний загальнобудинковим обліком гарячої води, але в приміщенні квартири чи там кімнати гуртожитку немає своїх квартирних лічильників, тоді вся вода, яка обліковується цим лічильником, пропорційно ділиться до кількості проживаючих в цьому приміщенні. Другий випадок – це коли є той самий загальнобудинковий лічильник. Деякі квартири мають квартирні лічильники, а деякі квартири не мають. Ті абоненти, які мають квартирні лічильники, їм нараховуються за тими показниками, які показують квартирні лічильники. А от та різниця, що покаже загальнобудинковий лічильник, і коли ми додамо всі квартирні лічильники, та вся різниця ляже на плечі тих споживачів, які не мають квартирних лічильників. Якщо в усіх квартирах є лічильники на гарячу воду, каже Богдан Миськів, але є різниця в кубах між загальнобудинковим лічильником і всіма квартирними, то цю різницю розділять між усіма споживачами. Також тернополяни, які мають централізоване опалення, платитимуть за абонентське обслуговування. Місячна абонплата за тепло становитиме 18 гривень, за гарячу воду – майже 12, каже Богдан Миськів. Голова правління об'єднання співвласників багатоквартирних будинків Тернополя Сергій Лупак каже, якщо укласти колективний договір на тепло та гаряче водопостачання, то абонплати не буде. У нас в Тернополі є лише один багатоквартирний будинок з Луки 17, який є колективним замовником даної послуги. Люди будуть економити на абонентській платі, але той, хто бере на себе відповідальність, мешканці повинні сплатити організації ці кошти, а потім та організація повинна перекинути ті кошти в тепломережі. Також відтепер люди платитимуть за теплопостачання за двоставковим тарифом. Це означає, що люди платитимуть за тепло і влітку, а не тільки під час опалювального сезону, розповів Богдан Миськів. Скільки люди платитимуть влітку, каже Богдан Миськів, знатимуть в січні. Богдана Сарабун, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.